Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Чим запам'ятався перший день жовтня, пропоную дізнатися у нашому інформаційному випуску. Нині говоримо про таке. Скоро на вулицях обласного центру нові електрони. Вімкніть фари на уведення з 1 жовтня. Ярмарок вакансій, день кар'єри. Фестиваль для людей похилого віку «Золотоліт». Свято для студентів, посвятав першокурсники. Російські окупаційні війська продовжують порушувати перемир'я та обстрілюють позиції Збройних сил на Донбасі. 30 вересня бойовики 19 разів відкривали вогонь по українських військових. На жаль, один боєць отримав поранення. Окупанти гатили по українських бійцях із заборонених мінськими угодами артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів, озброєння БМП, зенітної установки, гранатометів різних систем та стрілецької зброї, пише штаб операції Об'єднаних сил. Окрім того, під час одного з обстрілів бойовики використали безпілотник з підвісом для скидання гранатометних пострілів. В Ужгороді обласний апеляційний суд відклав розгляд апеляційної скарги щодо одного із 9 підозрюваних у наркоторгівлі. Цього разу засідання у справі по другому з 9 затриманих наркоторговців не відбулося через його неявку. Розгляд апеляційної скарги відкладається, значить пропонується дата найближча, оскільки в зв'язку з завантаженістю апеляційного суду. 8 жовтня. Апеляційний суд зобов'язує прокурора забезпечити явку підозрюваного в зал судового засідання на вказану дату. Тож розгляд справи перенесли на 8 жовтня, адже згідно з процедурою, якщо затриманий звільнений під заставу, то сам має з'явитися за викликом. Суд йому направив виклик, але його не вручили. Відповідно, він вважається офіційно неповідомленим про нинішній розгляд. Нагадаємо, у прокуратурі не згідні з малим розміром застав, тому і подали позови. Закарпатський окружний адміністративний суд задовольнив адміністративний позов очільника громадської організації «Карпатська Січ» Тараса Деяка та юриста Володимира Сахарчука і визнав протиправним та скасував рішення виконавчого комітету Ужгородської міської ради номер 263, яким передбачалося збільшення вартості проїзду в маршрутному транспорті до 7 гривень. Позивачі заявили, що ніяких обґрунтувань здорожчання проїзду міська рада не надала. Цитую, локальне містечко, короткі маршрути, падіння долара та низька якість обслуговування пасажирських потреб. Явно не причини для підвищення цін на проїзд. Мерія має 30 днів на оскарження. Після цього терміну рішення суду вступить в силу. В Ужгород прибули три нові вдосконалені автобуси «Електрон». Транспортні засоби нового покоління придбані в лізинг. Наразі проходять тестовий режим. Працюватимуть вони на найбільших маршрутах. Подробиці далі. Отримаємо перші три із партії 10 автобусів, які відповідно Ужгород закуповує для місця. 10 автобусів, які ми прийняли рішення, згідно лізингової угоди, перші три сьогодні прибули в наше місто. Протягом жовтня прибудуть всі останні автобуси. Вони пройдуть державну реєстрацію в органах державної інспекції. Після цього буде проведено конкурс, для того, щоб вони могли працювати на маршрутах в нашому місті. Частина автобусів вийде на новий маршрут, частина буде в резерві, а інші доповнять ті маршрути, на яких вже їздять електрони. Ну, зараз ми добираємо водіїв, буде певна процедура реєстрації цих автобусів, і вони ставляться на облік у сервісних центрах, і після того, відповідно, банк передає їх нам в користування по договору фінансового лізингу, ми їх будемо експлуатувати. Процедури планують завершити до кінця жовтня. Міська рада оголосить конкурс на новий 24-й маршрут. Це найдовший маршрут фактично буде в місті Ужгороді. Він з'єднає Ужну, поліклініку, лікарню, новий район, вокзали і вулицю Гагаріна аж до кольця на виїзд з міста Ужгород. Віталій Готра розповідає, що потрібно було з'єднати різні частини міста, звернули увагу на вулицю Загорську. Нові 12-метрові автобуси відрізняються ще й тим, що можуть одразу перевозити 102 пасажири. Тут 30 місць для сидіння з урахуванням потреб людей з інвалідністю. По суттєво відрізняється, це, в принципі, в першу чергу салоном,
Ну і дуже багатьма, більше 30 технічних правок внесено в автобус для того, щоб його експлуатувати і там мати певні по технічним параметрам зміни, які саме для нашого міста. Автобус, скажімо так, створений з повністю з низьким рівнем підлоги для забезпечення перевезення комфортного людей з особливими потребами, людей, які пересуваються з допомогою інвалідних візків. Ну, можна, скажімо так, дітей на колясочках тут перевозити досить зручно. Система відеоспостереження є, система обліку пасажирів у вас стоїть. Електронами, що вже курсують у місті Ужгородці, задоволені, принаймні, каже пан Володимир, негативних відгуків не чув. Ні на Закарпатті, ні у Львові, де їх їздить 125. Наразі в обласному центрі працюють над запровадженням картки Ужгородця, щоб мати реальну картину перевезень, адже рентабельність КП, що займається перевезенням пасажирів, залежить від компенсацій за пільговиків. Якщо міська рада сповна компенсовує за пільгові перевезення, так, відповідно, ми маємо нуль або плюс. Якщо міська рада не компенсовує, ми маємо мінус. Нові автобуси для Ужгорода придбали за лізинговою угодою. 40%, а це 20 мільйонів гривень, проплатила міська рада. Інше виплачуватимуть за угодою протягом 3 років. Оголосивши тендер, був вибраний банк-переможець, який дав найкращу ціну, це «Укргазбанк». Ми скористалися цією послугою і я бачу, що це дійсно хороша позитивна тенденція. Наскільки оправданими будуть такі покупки та угоди, платники податків Ужгорода зможуть оцінити вже за місяць. З 1 жовтня до 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Поліцейські підкреслюють, що ця вимога правил дорожнього руху є обов'язковою для виконання в будь-який час доби. Чи всі водії дотримуються настанов – дивіться далі. Згідно до правил дорожнього руху, із 1 жовтня в Україні водії зобов'язані включати ближнє світло фар під час руху поза населеними пунктами. Відповідний обов'язок водія передбачено пунктом 9.8 правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року. Це необхідно задля безпеки на дорозі, оскільки через погодні умови інколи машину просто не видно на шляху. Включити ближнє світло фар – це ти попереджаєш водіїв, які рухаються тобі назустріч, так як вже осіння пора, бувають різні погодні умови, тобто туман, сніг, і якщо є повороти, є відбійники. На відбійниках є світлоповертаючі диски, які водії зустрічного напрямку руху можуть побачити, що їм наближається інший транспортний засіб. Якщо водії забувають включити фари або ж з якихось інших причин не дотрималися цього правила, на них чекає адміністративна відповідальність. Поліцейський може на місці кваліфікувати дане правопорушення. За статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність як попередження. Згідно частини 2 статті 122, це вже буде штрафом. Вже передбачено відповідальність у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень. До водіїв інформацію про те, що з 1 жовтня потрібно увімкнути денні ходові вогні поза населеними пунктами, доносили неодноразово. Проте і сьогодні ще були ті, хто з певних причин цього не зробив. Робимо вам усне зауваження. Нагадуємо не забувати користуватися поза населеним пунктом з 1 жовтня по 1 травня ближнім світлом фар, або якщо є денні ходові вогні, вмикають, щоб вони горіли. То є ваша безпека, керуйте відповідально. Задоволені тим, що не забуваєте запаски безпеки, це теж є дуже важливий елемент, але не менш важливий ближнє світло фар. Тому що вас бачить сьогодні перше число. Тримайте ваші документи, обмежуємося усним зауваженням. Дякую. За повторне порушення водій також відповідатиме згідно закону. Якщо повторно протягом року водій забув, чи не увімкнув, чи якісь інші суб'єктивні, об'єктивні причини були, то так же само притягається вже на залежно від того, як інспектор кваліфікував порушення водія, це буде або 125-та, або друга частина статті 122 КУПАП.
Тож слідкуйте за безпекою на дорозі, не порушуйте правил дорожнього руху і бережіть себе. Протягом всього жовтня громадяни зможуть здати зброю, боєприпаси та вибухівку, не отримуючи за це кримінального покарання. Про це повідомляє прес-служба МВС. Зазначається, що головна мета заходу – це протидія незаконному розповсюдженню зброї та вибухових матеріалів, а також профілактика злочинів, пов'язаних з їхнім використанням. Нагадуємо, що незаконне зберігання та розповсюдження зброї карається кримінальною відповідальністю відповідно до статті 263 про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. І вже сьогодні в Україні стартує осінній призов, який триватиме до 31 грудня. Повістки прийдуть чоловікам 20-27 років, які не мають права на відстрочку без судимості та проблем зі здоров'ям. Раніше до армії брали і 18-річних, однак з 2015 року призовний вік був збільшений. До слова, юнаки 18-19 років можуть пройти службу в армії на добровільній основі, оформивши контракт. Цьогоріч на службу заплановано призвати 15200 юнаків. Обирай своє майбутнє. Саме під таким гаслом 26 вересня пройшов День кар'єри в Королівській школі, який організувала Виноградівська районна філія Закарпатського обласного центру зайнятості. Презентувати свої підприємства та наявні актуальні вакансії до навчального закладу завітали 15 організацій та роботодавців. Більше про День кар'єри – далі. Нещодавно Виноградівська районна філія Закарпатського обласного центру зайнятості провела День кар'єри. Такий захід спрямований на те, щоб показати школярам тонкощі багатьох професій і допомогти дітям визначитись, у якому напрямку їм хотілося б працювати. Вже стало традицією кожної весни і кожної осені служби зайнятості проводити ярмарки кар'єри. На одній площадці ми збираємо роботодавців, учнів навчальних закладів і учнів загальноосвітніх шкіл. На сьогоднішньому заході присутні 3 навчальні заклади і 7 загальноосвітніх шкіл. Сьогодні питання ринку праці стало дуже гостро, і тому служба зайнятості сьогодні працює з дітьми, починаючи уже із 7-8 класу. І дуже традиційно, і дуже нам подобається такі заходи проводити саме в школах. На День кар'єри завітали презентувати своє підприємство та наявні актуальні вакансії 15 організацій та роботодавців. Серед них і окремий регіональний центр укомплектування в Закарпатській області Державної прикордонної служби України. Їм цікаво і дивитися на зброю, деякі діти бачать її вперше, і на роботу собачок, і взагалі, що таке кордон взнавати, хто такі прикордонники. Тобто такі заходи надзвичайно є корисними. Ми прекрасно розуміємо те, що серед цих дітей, які сьогодні просто з цікавістю розглядають представлену їм техніку, майбутні прикордонники, які, ми надіємось, зроблять правильний виважений крок у своєму житті і поповнять наші ряди. Подивившись презентації багатьох професій, діти залишились задоволеними, а хтось навіть зробив свій вибір. Я побачив багато техніки, оружие, дітей, собаки та заборонені вещества. І кажуть, що я хочу бути прикордонником. Я і мій друг хочемо бути прикордонником. Проведений захід запам'ятався майстер-класами, під час яких на ділі учасників заходу переконали у важливості роботи кожної установи та організації, довели необхідність навчання та працевлаштування в Україні. Чогось не стало традицією, що всі хочуть мати вищу освіту, але майбутнє сьогодні за тими професіями, котрі затребувані в себе вдома. Працюй і живи в Україні, працюй і живи в рідному краї – це наше гасло. І тому присвячені оці ярмарки кар'єри і різні профорієнтаційні заходи, тому що сьогодні роботодавець хоче розумних, вчених, цілеспрямованих, креативних молодих. В середу 2 жовтня в Мукачеві скликають позачергову сесію. Відповідне розпорядження підписав міський голова Мукачева. На розгляд депутатам пропонується єдине питання порядку денного щодо формування Мукачевської міської об'єднаної територіальної громади. Йдеться про проєкт рішення щодо добровільного приєднання Жнятинської сільської громади до Мукачевської ОТГ.
Обов'язковий рівень накопичувальної пенсійної системи України запустять не раніше 1 січня 2023 року. Про це повідомив голова Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку України Тимур Хромаєв. Він додав, що наразі в Україні все ще не готова відповідна інфраструктура для її запуску. Також існує дуже суттєвий дефіцит пенсійного фонду, який покривають коштами державного бюджету. Нагадаємо, накопичувальний рівень пенсійної системи мав бути запроваджений в Україні з 2019 року. Він полягає в тому, що кожен громадянин матиме свій власний пенсійний рахунок, на якому накопичуватиме кошти, з яких отримуватиме пенсію в майбутньому. Ця система діє у більшості розвинених країн світу та дозволяє зменшити державні видатки на пенсії, а також залучити додаткові інвестиції в економіку. З початку року в Україні подешевшала низка соціальних продуктів харчування. Про це свідчать дані інфляційного барометра станом на 30 вересня. Ціни упали на курятину більш ніж на 6,5%. Також на 6% подешевшала яловичина. При цьому на 8% здорожчала свинина. На сьогодні курятина є найдоступнішим м'ясом для українців – 104 гривні 40 копійок за кілограм. Окрім того, з початку року в Україні подешевшали яйця приблизно на 21%. Сало – на трохи менше ніж 2%, капуста на 31%, цибуля на 52%. Інші продукти харчування з переліку соціальних істотно зросли в ціні. Ковбаси здорожчали на 16% до 200 гривень за кілограм, картопля на 57% до 16 гривень 30 копійок за кілограм, гречка на 29% до 27 гривень 60 копійок за кілограм. Нацбанк з 1 жовтня 2019 року виводить з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Відсьогодні монети не будуть приймати під час розрахунків за товари та послуги, а НБУ почне вилучати ці монети з готівкового обігу. Водночас без обмежень та безкоштовно обміняти ці монети на монети та банкноти інших номіналів можна буде впродовж наступних 3 років. До 30 вересня 2020 року включно в усіх відділеннях українських банків. До 30 вересня 2020 року включно у Національному банку та уповноважених банках Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк, Аваль. Золотоліт – фестиваль для людей похилого віку організували цими днями в Ужгороді. Захід став уже традиційним. Третій рік поспіль проходить під егідою благодійного фонду «Caritas Caritas» Мукачівської греко-католицької єпархії. Як розважали закарпатців у літах, розкаже Ірина Ковальчук. Концертна програма, родзинкою якої став гурт «Руснаки». Різні майстер-класи, салон краси, шаховий турнір, безпрограшна лотерея і розіграш призів, а також солодкий стіл і, головне, увага та гарний настрій. Справжнє свято влаштували біля драмтеатру в Ужгороді в рамках фестивалю для людей похилого віку «Золотоліт». Я навіть дивуюся, звідкіля, скільки красивих таких. Я багато бачив, але скільки не бачив ніколи. Чесно, Бог нам сьогодні допомагає, таку погоду красиву прислав нам на допомогу. І багато подарунків. І сертифікат йому дали до перукарні. Да-да, пообіцяли мені красиву прическу зробити. Я буду радий. Мені сподобалася організація, увага до літніх людей. Приємно те, що в такий осінній день після дощової погоди сонечко засвітило. Подарувала нам і природа подарунок такий цікавий, да? І люди організували, і кавочка була безкоштовна, і солодощі. В общем, для літніх людей макіяж зробили безкоштовно, зачіску зробили. І я дуже довольна цим святом, що не забувають за нас людей похилого віку, які вірять у Господа Бога, і Господь Бог нам допомагає. І виграла гарний подарунок. Долучилися до участі у фесті різні благодійні та громадські організації. Привезли групи людей з різних куточків Закарпаття, аби їх розважити. Так як у нас клуб для літніх людей, то ми прийшли подивитися. Другий гарний номер 100. Учасники отримали призи внутрі і дуже задоволені. Нашим дамам і пригощанням. На благодійній основі збирається, і також мета цього заходу благодійна, щоб старші люди відчули себе, відчули увагу до себе, відчули, що про них хтось турбується, трошки розважилися, отримали подарунки, ну і добре провели час. Фестиваль вже став традиційним. Третій рік поспіль напередодні Дня людей похилого віку, який святкують 1 жовтня, проходить під егідою благодійного фонду «Caritas» Мукачівської греко-католицької єпархії.
пошанувати і віддати дійсно ту повагу людям похилого віку, адже на протязі року за них забувають, вони потребують, як і кожна людина, того догляду, ласки, опіки, давати їм ту любов, щоб вони дійсно пам'ятали, знали і вірили у то світле теперішнє і майбутнє, щоб дійсно їхня старість була щасливим часом. Подякувати їм за те, що вони є. Свято вдалося завдяки спонсорам, які долучилися до організації фестивалю. Проте життя на цьому не завершується, і варто пам'ятати, що допомога, увага та підтримка людям похилого віку потрібна щодня. До своїх лав цьогоріч Мукачівський державний університет прийняв понад 900 студентів перших курсів різних освітньо-кваліфікаційних рівнів. Вперше вступниками є представники інших країн. Як відбувалося посвято першокурсники, дізнавалася Ірина Марків. Яскраві стрічки, гучна музика та щирі емоції. В Мукачівському державному університеті відбувся урочистий захід – посвята у першокурсники. Ви сьогодні розпочинаєте свій професійний шлях. Ви розпочинаєте професійне навчання. І цей шлях буде хвилюючий, цікавий. Шановні студенти, вчіться. Вчіться наполегливо і старанно, щоб ви стали гордістю. Гордістю наших викладачів, гордістю університету і гордістю нашої держави. Цього року університет багатий на вступників. Ой, цього року у нас, якщо можна так сказати, урожайний, у нас більше 900 студентів. Більше 900 дітей стали студентами Мукачівського державного університету за різними ступенями освіти – бакалавр, молодший бакалавр і магістр, і аспірантура. В університеті діють 4 факультети – гуманітарний, педагогічний, факультет економіки, управління та інженерії і факультет туризму та готельно-ресторанного бізнесу з чималою кількістю різних спеціальностей. Відкрито дуже багато нових напрямів і нових спеціальностей. Це і вчитель природничих дисциплін, і логопед. Дуже багато. Кожний факультет майже по 2-3 спеціальності має нові, відкриті. За словами ректора, основною масою студентів МДУ є молодь Закарпатської області. Проте коло здобувачів освіти поступово розширюється. Наразі у вузі навчаються хлопці і дівчата із Львівської, Івано-Франківської, Волинської, Київської, Одеської областей. А цьогоріч студентами університету стали навіть представники інших країн. Також в цьому році ми маємо перших вступників з інших країн. З Пакистан, Ефіопія і також Словакія, Індія, ну багато. Привітали першокурсників і побажали яскравого студентського життя магістри МДУ. Вітаємо всіх першокурсників Мукачівського державного університету. Бажаємо їм йти стрімко до своїх цілей, поставлених перед собою, досягати їх завжди. І завжди бути в хорошому настрої і насолоджуватися студентським життям, не тільки навчанням. Взагалі це надзвичайно чарівне свято саме для перших курсів. Думаю, варто їх привітати. Напередодні Дня працівника освіти керівники закладу звернулися із привітанням і до своїх колег. Спільними зусиллями, наполегливістю, творчою працею ми зможемо реалізувати ті завдання, які покладені сьогодні перед нами, нашою державою, адже ми готуємо спеціалістів різних профілів і дуже хотілося б, щоб вони могли реалізовувати себе не тільки в Україні, а й за її межами, приносячи авторитет нашому вузу і державі в цілому. І синоптики кажуть, що треба насолоджуватися останніми теплими днями цієї осені. Ще 1 та 2 жовтня температура повітря сягатиме 25 градусів вище нуля. Однак вже всередині тижня метеорологи прогнозують опади і різке зниження температури до 10-16 градусів на низовині та до 0-2 градусів в горах. Погода на вихідні, на думку експертів, буде прохолодною, вітряною та дощовою. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Рішення по ОТГ – позачергова сесія міської ради. Чого очікувати найближчим часом – захворювання на ГРВІ. На нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбуці ви можете знайти більше новин. Будьте в курсі разом з Інстудіо.